Ярмолинецький центр розвитку дитини – один з трьох дошкільних закладів у місті. Тут навчається 219 дітлахів. Опалювати чимале приміщення недешево, тим паче, що котельня аж за 1,5 кілометри. Усі ці чинники укупі оберталися добрячою копійчиною для бюджетного закладу. Опалення централізоване, але кочегарка стоїть від нас на 1,5 кілометра і дуже далеко, тому ми спочатку так боролися, поставили теплові лічильники, щоб менше платити, тому що дуже велика площа дошкільного закладу і треба було платити дуже багато грошей. Залишати ситуацію, як є, означало б гріти повітря на вулиці. Тому проблему взялися вирішити, побудувавши власну котельню на території центру розвитку. Вже нас визріла така ідея нашого керівництва, щоб побудувати котельню. І на даний час вже вона майже завершується, доходить до кінця. І дуже надіємося, що буде в нас тепло і добре. Поглянути, як просувається будівництво до дитячого закладу, завітав очільник краю. Я хочу побачити, як розпочато будівництво котельні, де буде встановлено два твердопаливних котли з єдиною метою – 50% економії бюджетних коштів. І ці кошти спрямувати саме на поповнення матеріально-технічної бази і створення належних умов харчування, виховання, всього іншого для наших діточок. Дітлахи вітали голову державної адміністрації зі святами. Колядки та щедрівки були щедро приправлені зерном, і за засівання малюки отримали новий кольоровий телевізор та гроші на цукерки. Губернатор оглянув усю територію центру розвитку, завітав до спортивної зали, кімнат відпочинку, навчальних та комп'ютерних класів та поспілкувався з керівництвом закладу з приводу подальшого фінансування. Розвиток дошкільної освіти для нас і залишається надалі пріоритетним, тому що це питання не знімається з порядку денного, попри те, що за роки роботи нової влади близько 4000 наших діточок переступило поріг дошкільних навчальних закладів. Ще є на сьогодні ця проблема, вона залишається і нам потрібно над нею працювати. Я ще раз пересвідчився, поспілкувавшись, яка проблематика, що цікавить, на що потрібно звернути увагу, тому що ми формуємо бюджет 2014 року і хотілося знати акценти з місця напряму. Богдана Юсупович, Віктор Кривий з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.